Бажаєте стратегію зі звичними правилами, приємною графікою та зручним інтерфейсом? А спробуйте на російську гру Rain Conflict of Nations. Гра хоч і не змінює канони жанру, проте піднесе гравцеві достатню дозу заспокійливого та тонізуючого від подолання перешкод та небезпек. То як, будете сперечати, що стратегу цього недостатньо? The new empire shall carve its path to greatness and reign over the conflict of nations. За останнє десятиліття нішу глобальних стратегій впевнено зайняли два розробники – британська компанія Creative Assembly та шведська Paradox Interactive. Проте запекло конкурувати північани не стали, вони просто поділили сферу впливу. Сини Туманного Альбіону заступили під жанр покрокових стратегій, зробивши акцент на передовій графіці та захоплюючий подих бойовій системі. А нащадки лютих вікінгів кинули списа на берег стратегій в реальному часі, родзинка яких в клопіткому і затягуючому геймплеї. Згадані мастодонти індустрії настільки захопили ринок, що, здається, поскубати трохи травички на їх території просто неможливо. Однак, всупереч фінансовому обґрунтуванню, періодично вигулькують відчайдушні молоді представники розробницької фауни, котрі, копіюючи то одного, то іншого лідера, пробують втиснутись на їх приватні землі. І деяким щасливчикам це навіть вдається. Як, наприклад, грі Rain Conflict of Nations пітерської контори Lesta Studio, котра хоч і не потрапила в анали індустрії, та й масовою фанатською аудиторією не може похизуватись. Однак тим, хто спробував пограти, вона принесла чимало цікавих і приємних годин. Розробники не стали винаходити велосипед, а взяли готовий напівфабрикат парадоксівського геймплею в реальному часі, трохи додали спецій із героїв та графіки креативної асамблеї та запропонували нам. Вийшло доволі апетитно, хоча через буденний смак швидко приїдається. Сюжет. Імперія пропонує нам 4 кампанії, котрі різняться лише часовими періодами та розмірами довірених гравцеві територій. Обирати сторону можна на власний розсуд з переліку всіх фракцій. Хоча на сюжет це не вплине, бо він, як і в більшості глобальних стратегій, складається лише з одного завдання – протриматися до визначеної дати та досягти певних успіхів. Разом з тим розробники додали чимало випадкових завдань та подій, котрі приємно різноманітнюють ігровий процес і нагороджують чи карають бонусами чи штрафами за їх виконання чи провал. Зазвичай нас просять захистити певну провінцію від розбійників приблуду, побудувати якусь споруду для міщан, зупинити єресь чи щось подібне. Проте існує і особливе завдання – подолати смутні часи або конфлікт націй. Воно виникає після смерті правителя, котрий не залишив повнолітніх спадкоємців. І якщо принц надто малий або такої титулованої одиниці в королівстві взагалі не спостерігається, то доведеться змінити правлячу династію. Тому що утримувати багато років у слухняності державу, оскаженілу від бунтівного духу, не вдасться. Вона швидко розвалиться на незалежні провінції. До речі, повертати таких самостійників до лона суворої, але люб'язної вітчизни – ой, як непросто. Бо через підступну примху розробників всі бунтарські населені пункти під зав'язку набивають найбільш стійкими і досвідченими військами. А незабаром і пожадливі сусіди поспішать скубати собі земельні наділи під картоплю. А це вже, погодьтесь, зовсім прикро. Однак сподіваємось, що не надто залякали вразливих гравців, бо запобігти страшним годинам лихоліть можна, якщо не зволікати із одруженням нашого підопічного володаря. Керування. Приємно тішить керування грою, яке звичне, інтуїтивне і досить зручне. Загальна конструкція інтерфейсу не дозволить заблукати в своїх нетрях, а головне, що гра не дратує спливаючими вікнами, котрі вистрибують по 100-500 раз. Хоч є й прикрі моменти. Наприклад, коли полководець, коли заходить в населений пункт, то залишає своє військо за стінами. Уявіть, в останні секунди, перед початком облоги, влітаєте на білому коні рятувати місто, а військо чемно стоїть в сторонці. Геймплей. Предметом гордості даної рілтаймерської стратегії є система героїв. Всього їх є 6 типів – це правитель, намісник, полководець, шпигун, священник та вчений. Цікаво, що кожен з них, окрім основної професії, може паралельно освоювати ще 2 інші. Наприклад, полководець може осягнути ще й шпигунську майстерність, а у вільні хвилини – корпіти над науковими трактатами. Виглядає це не надто правдоподібно, але зате дуже зручно.
Крім того, деякі герої можуть викликати ще й спеціалізованих помічників. Це посол, вбивця, проповідник та торговець. Їхня головна відмінність в тому, що з'являються вони лише для виконання одного завдання, після завершення якого зникає навіть слід цих безіменних героїв. Кожна провінція в грі – це джерело ресурсів, яких є три – золото, знання та їжа. Перший потрібен для будівництва та найму військ. Знання слугують валютою для купівлі корисненького в супермаркеті науково-технічного прогресу. А їжа необхідна для того, щоб ігрове населення не голодувало, бо неситі цивільні мають погану звичку бунтувати, а військові – ще гіршу – вмирати. Цікавою стала ідея розробників поділити кожну провінцію на місто, фортецю та села – до трьох штук. Щось подібне ми вже і раніше бачили, проте в даному випадку невидима поповина надто сильно зв'язує всі адміністративно-територіальні одиниці. Тобто, якщо хоча б одне з них знаходиться під владою ворога, то решта провінцій хвилюється аж до бунту від обурення. Хизується забавка і дипломатією, котра, хоч і не дивує різноманіттям функцій, проте є невідривною складовою геймплею. Тому радимо відразу обзавестись послами і налагоджувати контакти з сусідами. Найбільш невдалим моментом у грі стала реалізація бойової системи. Всупереч всім нашим спробам розгадати чудернацький алгоритм, жодних закономірностей в битвах армій знайти не вдалося. Проте наша вражаюча спостережливість та ігровий досвід підказали, що найкращий вихід – не заморочуватись шукати баланс між піхотою, кіннотою та артилерією, а штампувати армії з підручних підрозділів, орієнтуючись лише на їх чисельну кількість. А жаль, бо якби в грі була реалізована хоча б найпростіша тактика ведення бою, то це могло б серйозно підвищити рівень задоволення від її проходження. Взагалі геймплей вийшов непоганим. Він не надто складний, але достатньо різноманітний та затягуючий. Принаймні, доки наша держава не розростеться до надпотужного монстра, що лускає ворогів, мов насіння. Тоді вже керування стає нуднуватим та обтяжливим, бо ніщо не лоскоче нерви. Графіка та музика. Всі події гри розгортаються на глобальній мапі, котра промальована гарно та з любов'ю. Допоміжні ілюстрації також виглядають стильно та органічно, створюючи образ старого доброго середньовіччя. Крім того, старанно пророблено і анімації персонажів. Шпигун, як йому і належить, обережно крадеться. Посол простує з високо задертою головою, а полководець гарцює верхи. Музика хороша, особливо в порівнянні з парадоксівськими агресивними і кричущими композиціями. Однак, на наш погляд, саундтреку гри не вистачає різноманітності, бо домінують виключно тривожні мелодії, а іноді вони просто недоречні. Висновок. На питання, чи варто грати у цю гру, ми відповімо ствердно. Тому що це не надто амбіційна гра, але цікава і сумлінно пророблена стратегія. Розробники не стали ризикувати, а взяли найбільш певні та перевірені рішення лідерів жанру і органічно їх поєднали. І хоч нічого кардинально нового гра не запропонує, але як подейкує режисер Джордж Лукас, не варто уникати кліше. Вони стали кліше тому, що вони працюють. Автор огляду – Олег Тітов. Начитував Хубабуба. Звуковий редактор Кеша Макс. Монтаж Старкіллер.